Я Добровольський Андрій, аспірант кафедри акушерства та гінекології, асистент кафедри симуляційних медичних технологій та голова Ради товариства Одеського національного медичного університету. Я пишаюся тим, що я закінчив Одеський національний медичний університет. Саме у цьому університеті я отримав необхідні знання, досвід та навички для подальшого заняття науковою діяльністю. Я маю можливість спілкуватися на рівних з будь-яким науковцем світу, вести вільні дискусії, займатися науковою роботою, спільними проектами. Завдяки можливостям, що надає мені університет, я можу вільно займатися темою, яку обрав для свого подальшого наукового пошуку, а саме ранньою діагностикою онкологічних захворювань жіночої репродуктивної системи. Для цього у моєму розпорядженні є все необхідне для моїх досліджень. Це і наукова лабораторія, і університетська клініка, де я можу спілкуватися з моїми пацієнтами та вести їх і спочатку, та у післяопераційному періоді. І, звичайно ж, найвизначніші наші викладачі та професори. Я пишаюся тим, що можу бути частиною університету із 120-річною історією і з традиціями, що крокують пліч-о-пліч з інноваціями. Я впевнений, що обрав Одеський національний медичний університет, ви не пожалкуєте ніколи.